Пір'їнкою впаду на край душі і розіллюся теплим водоспадом, та тільки очимось ідуть дощі між мною і тобою біля саду. В саду тім зустріла я тебе, а ти дивився на мене тільки й досі. Між нами сніг пухнастий все мете, хоч косарі траву слоху косять. Пір'їнкою впаду не соломець, я ніжністю впаду там, де кохання у серденьку пала болить, дзвенить, як перший раз, а нібито останній.